У Хмельницькому обласному художньому музеї відбулося відкриття міжнародного проєкту Сергій Параджанов «Імпресія дотику». Основу цієї експозиції складають фотографії відомих фотохудожників зі Швеції, Коста-Ріки, Грузії. Вперше представлені фотографії Михайла Насберга зі Швеції. Ми вперше презентуємо їх в рамках цього проєкту. Також експозицію доповнено колажами, художніми творами. На думку організаторів, такий проєкт допоможе ближче познайомитись з постаттю всесвітньо відомого режисера, непересічною особистістю Сергія Параджанова. Олена Оганесян – кураторка всеукраїнського проєкту «Параджанов Арт», у рамках якого відбувається виставка. Вона приурочена 50-річчю виходу на екрани фільму кінорежисера Сергія Параджанова «Колір граната». Левон Григорян був на зйомці цього фільму оператором у Параджанова. Як бачив цей фільм Параджанов, ось так він отут представлений в нас, і сьогодні ми будемо його показувати з під назвою «Код Параджанова». Фільм називається, офіційна назва, «Колір гранату», але цей фільм називається «Спогади про Саята Нову», бо Параджанов так і знімав цей фільм. Бо навіть це трошки автобіографічний фільм. Виставка взагалі дуже цікава, тому що Параджанов дуже цікава і унікальна людина. Знаєте, людина з такої свободи, з такої творчості, да, такої потужності, яка не побоялася в ті роки творити. Мені подобається виставка, тому що вона об'єднує людей, можливо, різного віку, різних думок, можливо, різних навіть культур. І саме на такій виставці ми щось для себе відкриваємо таке, що не завжди фільм, не завжди книга може відкрити, а от спілкування в колі однодумців, воно, напевно, більш цінніше буде. Хмельницьке – 69-те місто в Україні, у якому презентували міжнародний проєкт Сергій Параджанов «Імпресія дотику». У рамках виставки, яка триватиме до 5 серпня, будуть організовані майстер-класи зі створення колажу і покази фільмів Сергія Параджанова. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».